Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог «Барлінек». І сьогодні ми розкажемо про ось таку паркетну дошку з ясену під назвою «Platinum Grande» з колекції «Смаки життя». Давайте розглянемо її ближче. Особливість дошки ясен Platinum Grande у тому, що вона має неймовірний колір, який переливається від сріблясто-бежевого до лілового і навіть має домішки оливкових відтінків. На підлозі ж домінуватиме саме той відтінок, який буде підтриманий забарвленням стін, меблів або декоративних аксесуарів. Цьому її ефекту хамелеона вона завдячує особливостям деревини ясена, якому сама природа дарувала таку широку гаму кольорів. А сіре напівпрозоре тонування дозволяє цій породі набути широкого використання в сучасних інтер'єрах. Але не варто перенасичувати кімнату меблями та кольорами. Дошка краще виглядає у якості головної скрипки інтер'єру. Вона брашована, тобто оброблена жорсткими щітками, тому на додаток до виразного кольору має ще й не менш виразну фактуру. Ясен Platinum Grande має помірну кількість сучків та тріщинок, які підкреслюють її природне походження. Вкрита дошка з носостійким матовим лаком, така підлога не примхлива у догляді. Все, що потрібно, це миття нейтральним мильним засобом. По бажанню іноді ви можете обробляти спеціальними полірулями, які завжди є у продажу на професійному ринку, а також у нашому магазині. При бережливому ставленні лак на поверхні паркетних підлог може зберігатися довгі роки. Стосовно розмірів, ширина дошки 18 см, довжина кожної дошки 2 метри 20 см. Це дуже широка та довга планка, що підкреслена чотирьохсторонньою фаскою. Тому малюнок дерева на такій великій планці розкриється в усій його красі та неповторності. Товщина дошки 14 мм, її можна вкладати як клеєвим способом, так і на підкладку. Надійне замкове з'єднання між планками дозволяє це зробити абсолютно без ризику, що планки з часом можуть розійтися. Гарантійний термін на покриття 25 років, навіть якщо ви вкладатимете його на теплу підлогу. Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні. Знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, буду вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!